Подождите, я двигаюсь. Не знаю, правда? А как так? А хочет так? Не умею, так? На этом турецкий, ну почитаешь. Ты получить любую маму. Я чудяк, значит, вместе. Все равно песню сказать. Анекдоты. Так говорить. Ого, может хватит уже? Хватит. Ну, це шоколад. Того, що треба було, щоб крем застиг, а тоді перетрусить. А ми навпаки, перетрусили і поставили в холодильник. Добре, давайте тарілки, швиденько, ножики, тарілки. Так, покажи мені, який він вийшов. Красивий, да? Так, а ну пробуй, Кирилл, пробуй, що ми з тобою наробили. Смакута. Правда? Справжнє тірамісу? Так. Так, супер. Давай, кажи, що ми, зробили. Це називається тірамісу. Смачно. Правда? Супер. І швидко, і смачно. Так, ну, вау. Дай мені. Одружні дай. І тобі дам, і тобі.